Красунь сплутали корову найгарнішої, корону найгарнішої жінки світу вдягли не на ту голову. Скандал стався на церемонії нагородження. Ведучий проголосив місцесвіт 2015 колумбійську учасницю конкурсу. Їй вже вдягнули корону і вручили квіти, але колумбійка раділа недовго. Вже за хвилину ведучий оголосив, що із двох фіналістів гарніша таки конкурсантка із Філіппін. Я мушу вибачитися. Колумбія на другому місці. Міс Всесвіт 2015 – Філіппіни. Я помилився. Помилку миттю виправили, і з голови зніяковілої колумбійки корону з діамантами зняли і вдягли на законну власницю філіппінку Алонсо Вюрцбах, яку обрали Міс Всесвіт 2015.